для нашої спілки дуже важлива проблема створення оцієї гільдії, яка зможе забезпечувати гільдію і коштами, і зможе відкривати фабрики, і завод, і магазини, театр, торгувати, для того, щоб наповнювати бюджетної гільдії. Гільдія повинна стати державою в тій державі, яка не хоче мати справу з театром. Вона повинна перебрати на себе пенсійний фонд, соціальний захист, все перебрати сюди. От дайте нам все, і ми будемо керувати. І, звичайно, ми з вами там будемо сидіти тільки про так казати. А там повинен бути Коломойський, там повинен бути президент, бізнесмен, який знає, як з того колотити гроші. І це правильно. Тому що якщо гільдія не буде зроблена, а як же, контракти з театрами, контракти з усіма рекламними агенціями, свої студії звукозапису, свої студії відео і так далі, тому подібне. Це здається така тяжка, важка робота. Ну, що важкого нема. Запросити мудрих людей, які зрозуміють, що вони на цьому зроблять гроші, і ми будемо з вами як все у масі, аби війна закінчилася. Шановні, я вас закликаю до того, щоб ми все-таки продумали зміни до нашої спілки театральних діячів, щоб ми змогли все-таки змусити державу, хоча б на початках перед створенням гільдії, змусити бюджетувати цю спілку. Іначе спілка просто розвалиться. І нема буде на основі чого створювати ту гільдію знамениту і багату. Перш ніж реформувати театр, ви повинні надбання народу, яке вже є, обреєструвати, записати, які були початкові штатні вакансії у театрі. Зберегти, у нас було 214 чоловік, залишилося 163 людини. Так влада любить український театр. Зареєструвати, в Верховній Раді проголосувати за недоторкність цих штатних розписів театру. В першу чергу нам потрібно зробити щось для того, щоб піднявся на вищий рівень саме сучасний театр. Тому що те, що ми сьогодні бачимо, що продукують великі театральні машини, я зараз кажу про великі академічні театри, які є і в столиці, і в великих містах, і в усіх обласних містах, вони продукують зразки минувшини. Тобто я це називаю таким театром реконструкції, такого відтворення тих зразків, які творилися, можливо, хороших зразків у минулому, але я думаю, що ми теж маємо по собі лишити щось. І де він, отой сучасний театр, я дуже часто собі ставлю питання, особливо, якщо йдеться про такі міста, як наше. Тому я думаю, в реформуванні треба звернути велику увагу на те, щоб діяла лабораторія театру. Театр повинен таки вчитися виживати самотужки. Як би то жорстко не звучало, але якщо це така машина, з такою кількістю людей не може на себе заробити, то давайте будемо думати про те, що вона робить в той час. Бо я не вірю в те, що не можна комерціалізувати театр і при тому не опустившись, щоб була державна політика, щодо пропагування і української драматургії, і кращих її зразків, але сучасних форм її вираження. Тому що ми дуже слабо представлені, ми не маємо що показати, власне, нашого українського. І тут, ну, хай оголошуються конкурси. Якщо ми святкуємо 200-річчя Шевченка, то хай дасть держава змогу поставити режисерам на конкурсній основі щось дійсно вартісне, щось дійсно цікаве. Інша справа, хто судді, хто визначатиме, зрештою, що воно цікаве, ну тут дуже-дуже все складно, але щось, власне, треба починати. Я думаю, що потрібно починати спочатку, обнулитися і спробувати вижити. Тобто, просто дати гроші тим самим, тому що вони не робили тільки через те, що в них немає грошей, я не вірю. А теорія театру, коли є голий актор на голій сцені, і це є така практика світова, я думаю, кожен, хто цікавиться театром, мусить про те знати. Театр може бути убогим і цікавим водночас.